Черкасців у День сміху веселив дядя Жора. Разом із ним підіймати настрій містянам приїхали також учасники проєктів Comedy Club UA та КВН. Жартувати коміки спочатку заходились на своїй прес-конференції з місцевими журналістами. Там розповідали свої найулюбленіші анекдоти, вчили глузувати зі своїх друзів та колег, а ще друкували між собою та роздавали автографи. Посміхатися потрібно, радіти кожному дню потрібно. Я приїхала з Полтавщини і не знала, що тут такі коміки є, веселі. Я їх дуже полюблю. У них супер-супер жарти. Ми привезли з собою немножко позитиву і хорошого настроєння в Черкаси.